Львові та області триває тиждень безпеки руху, а ще про фестиваль Падаревського. Це, споміж іншого, вже за мить. У новинах «Вечір добрий». Повідомлення про замінування головного залізничного вокзалу у Львові виявилося неправдивим. Правоохоронці обстежили приміщення та прилеглу територію. Вибухонебезпечних предметів не виявили. Нагадаю, близько 15:00 до поліції надійшло повідомлення від аноніма про те, що головний залізничний вокзал заміновано. Було евакуйовано близько 400 людей. Наразі поліцейські встановлюють особу людини, яка повідомила про неправдиве замінування. Ми тільки зайшли до залу очікування і нас відразу ж евакуювали, через хвилин 10. Хотів купити квиток додому, прийшов, сказали, що вокзал замінували. Всіх вивели, приїхали ці всі спецслужби. Я чисто раді інтересу пішов погуляв по перонному, 20. На ніхто не спинив, ніхто не перевірив. Поїзда приїжджають повним ходом. Інтерсіті воно приїхав на перший перон. Всі поїзда ходять за розкладом. Людей випускають, люди через рейси носять сумки, через колії переносять сумки, бо через тунелі теж не пускали. Чиновники за, а місцеві проти. Йдеться про будівництво сміттєпереробного комплексу на території ТЕЦ-2. Як відомо, французькі експерти досліджували кілька ділянок під ймовірне розташування сміттєпереробного заводу і рекомендували саме ділянку біля ТЕЦ-2. Та мешканці прилеглих сіл, серед яких Муроване та Сороки Львівське, таке рішення не вітають, бо кажуть, це занадто близько до їхніх помешкань. Ось це територія ТЕЦ-2, а вже за кілька сотень метрів помешкання жителів села Муроване. Тож місцеві проти, аби під їхніми вікнами збудували сміттєпереробний завод. У руках Марія тримає 100 звернень до чиновників різних установ та роз'яснень щодо проекту з будівництва комплексу так і не отримала. Приходять одні відписки. Місцеві кажуть, у них і без заводу по сусідству очисні споруди та Грибовицький полігон. Тож проти будь-якого підприємства. ТЕЦ-2, не кожен мешканець Львова орієнтується, де це саме є. Це є в межах села, в межах, наголошую, населеного пункту Сороки Львівської сільської ради. ТЕЦ-2 знаходиться менш ніж за 700 метрів до нашого центру села, де видно, от школа є, церква є. Місцеві певні, як тільки тут збудують будь-який комплекс, навколишнє середовище значно погіршиться. Якщо нам побудують тут завод, все рівно стічні води, вони підуть в наші колодязі, і люди цю воду будуть пити. Наші довколишні села забезпечують Львів, всі ринки Львова сільськогосподарською продукцією. Де то все осяде? То осяде на тій продукції, яка буде продаватися на ринках. Жителі довколишніх сіл розповідають, їм вже достатньо шкоди завдало Грибовицьке сміттєзвалище. Можна сказати, в кожній другій хаті ми маємо проблему з алергією. У нас дітки алергічні, практично в мене троє дітей, і троє я мала проблему з дихальними шляхами. І хоч документи щодо будівництва сміттєпереробного заводу в мерії вже погоджують із мешканцями Мурованого та інших сіл, ніхто не радився. Натомість у ратуші заявили, територію ТЕЦ-2 вважають найбільш оптимальною для будівництва сміттєпереробного заводу. Громадські слухання із жителями прилеглих сіл проведуть, запевнив міський голова. Коли приїжджають до людей у Муроване, їм говорять, а ви, люди добрі, не погоджуйтесь, бо це буде шкідливо. Але людям не говорять правду, тому що на сьогоднішній день мова не йде про будь-який завод, який щось буде спалювати. На сьогоднішній день йде розмова про максимально просту систему переробки відходів, яка екологічно чиста, яка не має жодної шкоди. Це є наша міська ділянка, яка знаходиться в нас в управлінні. Вона повністю підходить по всіх параметрах. А місцеві в один голос твердять, збудувати тут будь-який комплекс по переробці відходів не дозволять. За потреби вдаватимуться до радикальних дій. Ольга Тимоляк, Володимир Статник та Роман Бучко. Новини. У Львові триває тиждень безпеки дорожнього руху. Сьогодні на одній із автостанцій міста перевіряли громадський транспорт та інспектували, чи дотримуються водії правил дорожнього руху. Проблема із цим чимала, адже за статистикою в Україні кожного року лише на дорогах гине близько 5 тисяч людей та травмується майже 40 тисяч. На автостанції «Північна» інспектори перевіряють громадський транспорт міжміського сполучення. З документами все в порядку. Покажіть, вони гасники. Та от їх у маршрутці немає. Водій пояснює, вперше виїхав на маршрут без відповідної комплектації. Вони гасники подали на ремонт. Казали, що привезуть.
ну, дали там якийсь час їх перевіряти, чи вони працюють, чи не працюють. Я знав, що ви мене зустрінете, я б зі своєї машини взяв вогнегасник і поставив його на самого переднє. Окрім вогнегасника, тут знаходять ще одне порушення – зношені шини. Тож інспектори складають протокол. Ми складаємо свої документи відповідно до закону України про автомобільний транспорт на перевізника. І йому будуть направлені або штрафні санкції, або приписи. Водій також несе відповідальність. І механік по випуску, який випустив технічно несправну машину на лінії. Із такими ж порушеннями більшість рейсових маршруток. За попередні два дні, тобто понеділок і вівторок, складено більше 20 актів, які з часом будуть розглянуті і відповідно будуть винесені постанови з штрафними санкціями. Наймасовіше порушення, яке у нас спостерігається, це технічний стан автобусів, які здійснюють пасажирські перевезення, санітарний стан, порушення схеми руху, графіків руху, тобто невчасна подача автобусів. Чиновники розповідають, найближчим часом на Львівщині покращуватимуть дорожню інфраструктуру. 120 мільйонів отримує Львівська область. Це буде 226 нових освітлених пішохідних переходів. І ми практично завершимо освітлення на всіх автомобільних дорогах державного значення. Це буде 28 кілометрів освітлених автомобільних доріг, які є місцями концентрації дорожньо-транспортних пригод та аварійно-небезпечними ділянками. І це буде орієнтовно близько 20 світлофорних об'єктів. Та от відповідальні за безпеку на дорогах і пішоходи порушників знайшли і серед них. І поліціянти проводять виховну бесіду. Мали би знати, як себе поводити і як... А ні в якому разі, я вже не говорю про те, що поза пішохідним переходом переходити дорогу. Переходити, перебігати дорогу – це небезпечно для життя. Кількість ДТП на дорогах Львівщини невпинно зростає. З початку року на дорогах області сталося більше 7 тисяч аварій. З них більше 1000 із потерпілими. Мартинко, Тарас Фомін, новини. Е-квиток у Львові буде. Сьогодні «Львівавтодор» підписав угоду із австрійською компанією. Підприємство буде виступати технічним консультантом, а також бере на себе зобов'язання бути посередником між містом та банком і стежити за правильністю виконання умов проекту. Разом із компанією-консультантом у «Львівавтодорі» формуватимуть технічне завдання для компанії-виконавиці, обиратимуть переможця тендеру, формуватимуть технічні звіти для ЄБРР. Термін угоди – 36 місяців. Саме компанія-консультант буде формувати для підрядника і рахунки, акти виконаних робіт і контролювати питання ходу виконання контракту. Тобто вони будуть як активними учасниками і наше спілкування з підрядником буде відбуватися разом з компанією-консультантом. І сьогодні останній день, коли львів'яни можуть віддати свої голоси за проекти для розвитку міста. З 1 до 15 листопада у Львові триває голосування за проекти громадського бюджету, які будуть реалізовані у 2018 році за кошти міської казни. Проголосувати можна за один великий загальноміський та один малий районний проект. Зробити це можна на сайті, адресу якого ви бачите на екрані, або ж у ЦНАПах міста. Загалом на громадський бюджет 2018 того року подали 297 проєктів на загальну суму 236 мільйонів гривень. Однак з міської казни виділять близько 20 мільйонів. Найбільше ідей подали жителі Сихівського району. В минулому лідером був Шевченківський район міста. Результати голосування будуть відомі вже 29 грудня. У Львові стартував 6-й міжнародний фестиваль «Відкриваємо Падеревського». Головною його ідеєю є популяризація польської культури. У програмі фестивалю різнопланові концерти, учасники виконуватимуть твори українських та польських композиторів та шедеври світової класики. У концертах братимуть участь 4 різних оркестри. Молодіжний оркестр «Падеревський», академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії, симфонічний оркестр Львівської національної опери та симфонічний оркестр Київського національного театру оперети. У Львові триватиме фестиваль до 19 листопада, а 30 листопада він буде у Києві. Ми
стараємося завжди показати різні жанри, різні склади виконавців. Завжди хочемо і прагнемо до того, щоб слухачі різні приходили і долучалися до наших імпрез. І думаю, нам це вдається спільно з директором філармонії, бо незмінним учасником всіх концертів, всіх фестивалів, я би так сказала, є Львівський академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії. Абсолютно свято. З гордістю усвідомлюю, що кожного року фестиваль є більш масштабним. Наша співпраця не на найвищому, але на дуже важливому рівні є своєрідною моделлю, навіть зразком подібних взаємовідносин. І це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. День, що минає, підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Затишного вам вечора. Дякую, що з нами. До зустрічі. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».